музика – найкраща пігулка від депресії, а особливо, коли за вікном дощ. Мої вітання! З вами я, Міла Муравська, і час дізнатися, яка погода очікує мешканців України 5 жовтня. На заході країни ще протримається дощова погода. Подекуди дощ змінюватиметься мокрим снігом. Вдень повітря прогріється до 7 градусів тепла, вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 5. А от на сході країни ясно та без опадів. День повітря прогріється до плюс 22, а вночі – 10-12. Якщо ви бажаєте, щоб ваше тіло було ідеальним, а здоров'я міцним, то до ваших послуг тренажерний зал, футбольне поле та інші спортивні локації від партнера нашої програми – спортивно-оздоровчого комплексу «Інтерспорт». Спорт – це життя. Живіть щасливо та займайтесь спортом в «Інтерспорті». На півночі дощитиме протягом доби. Вдень повітря прогріється до плюс 10, вночі стовпчик термометра опуститься до 6-8. У південних областях синоптики прогнозують дощі місцями сильні. Вдень матимемо від 21 до 23 із знаком плюс, а вночі 12-14. За народним календарем, 5 жовтня – день Іона і Фоки. Сьогодні передбачити погоду допоможе береза. Якщо з берези лист не злетів, сніг ляже пізно, а якщо ляже в свій час, то в кінці січня, початку лютого буде тривала відлига. Нагадаємо, спонсор прогнозу погоди – відпочинковий комплекс «Шашличний двір». Відпочинок має смак, відпочивайте зі смаком у шашличному дворі. Повітря у центральних областях в день прогріється до 10 градусів тепла. Дощі місцями сильні, а вночі позначки термометрів опустяться до плюс 6. У Львові прогнозують дощ із мокрим снігом. Температура повітря в день досягне позначки плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Поки ми віримо в свою мрію, ніщо не випадково. Адже найлегше здійснюються ті мрії, в яких ми не сумніваємось. У мене все на сьогодні. До наступних зустрічей! Партнер програми – оздоровчо-спортивний комплекс «Інтерспорт». Спорт – це життя. Займайтесь спортом в «Інтерспорті». Відпочинковий комплекс «Шашличний двір» – партнер прогнозу погоди. Запрошує на смачний шашлик і не тільки.